бинти, кровоспинні засоби та ще чимало всього необхідного для лікарень нещодавно отримали в волонтерському осередку «Свалявський рух опору». Даний вантаж прибув до нас з Франції за сприяння нашої організації, з якою ми співпрацюємо вже досить давно, це Париж Одеса Медтермінал. Це прибули медичні засоби, медичні вироби, в більшості це перев'язувальні матеріали, катетери, хірургічні сети. Вони будуть розповсюджені між Збройними силами України різними підрозділами і також медичними закладами України, де військові проходять лікування та реабілітацію. Пріоритетним напрямком діяльності фонду була і залишається допомога військовим, кажуть волонтери. Та допомагають не тільки захисникам, які знаходяться в зоні бойових дій, підтримують і тих, хто наразі проходить лікування у медичних закладах. Така допомога дуже потрібна, тому що в основному це йде розходний матеріал, перев'язка, які, на жаль, дуже швидко закінчуються і запитів отримуємо багато на медичні вироби. Для закордонних партнерів благодійники складають перелік найнеобхіднішого, отримують те, що їм вдалося зібрати в найкоротші терміни. Досить гострою, тому що минулого разу, коли в нас теж прибув фура із медичним обладнанням, то ми її розповсюдили за 2 тижні. Тобто приїхали, розібрали, забрали, запитів було дійсно невелика кількість, їх було мало, але потреби були великі, то ми все розповсюдили швидко. Запитів від лікарень небагато, але вони доволі об'ємні, кажуть волонтери. Всі заклади потребують найбільш розхідних матеріалів. На жаль, таку допомогу ми отримуємо не дуже часто, хотілося б більше, але є певні труднощі з доставкою, з оформленням таких вантажів. Від забезпечення лікарень і роботи фахівців залежить здоров'я та життя українців. Саме тому волонтери допомагають та опікуються закладами охорони здоров'я.